На опорних позиціях українських військ напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка. Далі. Це вони накривали. Скоріше всього, міни. Мінометний обстріл. Луганщина – передові позиції українського війська. Північний край неспокійної Світлодарської дуги. По степу розлітаються звуки канонади. Жодного дня без ворожих обстрілів. Буває, що російські найманці стріляють менше, втім. Цілковитої тиші тут солдати не пам'ятають. Було десь в середині дня, я навіть не знаю по времені. Десь я скажу, що в час дня було, з часу до двох, до трьох, блін. Обстріли були то там були обстріли. Ну, в основному, як? Вони починають, нерви іспитують, поки не отримують відповідь, тоді тишина. Я не знаю, чого вони стріляють, але стріляють. От нефіг діють, мабуть. Хлопці кажуть, вогонь у бік українських позицій бойовики відкривають без причин, тож прилетіти може будь-якої миті. Мені родственники дзвонять, говорять, що по телевізору везде показують, що українська армія постійно веде обстріли. Я говорю, что наоборот, в то время, когда созваниваемся, ну, слышно, говорю, по нам-то летит, не мы стреляем. Цей хлопець родом з Луганщини. Військовий медик. Обличчя не показує через своїх родичів, які зараз на тимчасово окупованій території. А там за прихильність до України можна заплатити життям. Зараз місцевих там дуже мало осталось, тому що приїжджі, русські регулярна армія. Серед захисників України тут, в окопах, чимало вихідців з Донбасу. Як з підконтрольної території, так і з тимчасово окупованої. Багато вернулось людей, які, блин, за мною ще були в 17-му году. Іменно ті, хто хоче воювати. Дуже багато людей. І командири кажуть, це дуже вмотивовані бійці, які б'ються із загарбниками за свої оселі, за свою малу і велику батьківщину. Я живу в цій країні. Це мій дім, моя земля. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини. Телеканал «Інтер».